і ті, хто досліджують місця злочину. Місця, де час ніби зупинився, де кожен слід може стати відповіддю, кожна деталь – доказом, кожна секунда – вирішальною. Вони не роблять поспішних висновків, вони шукають факти і сліди. Відбитки пальців, біологічні сліди, цифрові носії. Те, що для інших залишається непомітним, для них стає ключем до істини. Крок за кроком вони відтворюють події, перетворюють окремі фрагменти на цілісну картину, допомагають слідству встановити правду та притягнути винних до відповідальності. Їхня робота – це більше, ніж експертиза. Це відповідальність, точність, витримка. Вони – криміналісти поліції. Ті, хто знаходить істину там, де її майже неможливо побачити.